Київщину другу ніч поспіль агресор РФ атакує ударними дронами. Сили протиповітряної оборони України знищили всі цілі. Через падіння уламків постраждали двоє людей. Про це сповіщає керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Зокрема, йдеться про те, що в області немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Пошкоджено два приватні будинки в одному із населених пунктів. Поруйновано покрівлю, посічено фасади, вибито вікна, двері. Відомо, що дрон агресора РФ поцілив по будинку російського опозиціонера Іллі Пономарьова у Київській області. Безпілотник вибухнув за 5 метрів від вхідних дверей. Пономарьов отримав осколкові поранення, його життю нічого не загрожує. Поліція області оприлюднила фото будинку, пошкодженого уламками дрона агресора РФ та де постраждали люди.